Після завершення проєкту Холостячка, зазвичай ми дивимося такий собі інтернет-серіал. Слідкуємо за героями шоу, вони там створюють різні інтриги, скандали, щоб нам було цікаво. А якщо придивитися до них до завершення шоу, то можна знайти багато відповідей на запитання. І зараз я вам розповім, чому Злата і Тарапата залишились разом після завершення шоу. А ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали. На своїй страні в інстаграм Максим написав. именно обращаясь к Злате. Спасибо тебе, Злата Огневи. Сегодня в нашей истории на проекте была поставлена точка. Мне есть что еще сказать, но это будет немного позже. Что он собирается нам рассказать немного позже? А также Злата ему ответила. Максим, ты невероятный. Я тебе благодарна за каждое мгновение на проекте. Ты все знаешь. Також в сторії Максим Тарапата виклав фотографію з сестрою Огнєвич і теж написав ті слова: Ти все знаєш.